Припинок. Областная больница. Наступний припинок. Медицинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Медицинская. Припинок. Медицинская. Наступний припинок. Есенина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Есенина. Припинок. Есенина. Наступний припинок. Завулок. Есенина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завулок. Есенина. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Завулок. Есенина. Наступный прыпынак. Георгиевская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Георгиевская. Припинок. Георгиевская. Наступний припинок. Ландшафтная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ландшафтная. Припинок. Ландшафтная. Наступний припинок. Стафеева. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Стафеева. Припинок. Стафеева. Наступний припинок. Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Усходній мікрорайон. Припинок. Усходній мікрорайон. Наступний припинок. Дзіцячий городок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Дзіцячий городок. Припинок. Дзіцячий городок. Наступний припинок. Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Припинок. Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Наступний припинок. Тэхнічны універсітэт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Тэхнічны універсітэт. Припинок. Тэхнічны універсітэт. Наступний припинок. Богданчука. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Богданчука. Припинок. Богданчука. Наступний припинок. Беларусбанк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Беларусбанк. Автобус рухається по маршруту номер 6. П. Припинок. Беларусбанк. Наступний припинок. Вяслярный канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вяслярный канал. Припинок. Вяслярный канал. Наступний припинок. 28 липеня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 28 липеня. Припинок. 28 липеня. Наступний припинок. Луцкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Луцкая.
Припинок. Луцкая. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Припинок. Ринок. Лагуна. Наступний припинок. Ковальова. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Припинок. Ковальова. Наступний припинок. Завод Цветотрон. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Завод Цветотрон. Припинок. Завод Цветотрон. Наступний припинок. Машинобудівничий завод. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Машинобудівничий завод. Припинок. Машинобудівничий завод. Наступний припинок. Паўднёвы городок. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Паўднёвы городок. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Паўднёвы городок. Канцавы припинок.